наказ від кесаря Августа переписати усю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирію правив Кириній. І всі йшли записатись кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записати з Марією зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували у чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився у місті Давидовім Спаситель Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежить в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: «Слава на висотах Богу, і на землі мир людям благовоління». Бог предвічний.